Мої вітання в ефірі. Інформаційний випуск програми «Час». У студії працює Світлана Бабуська. Мої колеги вже готові поділитися з вами головними подіями доби. Сьогодні дізнавайтеся про таке. Загорілось підступ електрики. Долина нарцисів – унікальне місце. Сьогодні, 8 травня, відзначають День пам'яті та примирення. Рівно 75 років тому закінчилася Друга світова війна в Європі. З нагоди вшанування пам'яті полеглих у боях у Хусті провели церемонію покладання квітів до монументу слави у центрі міста. У райцентрі ветеранів лишилося всього троє. Цьогоріч через карантинні обмеження церемонія вшанування пам'яті загиблих у війні провели без звичного розмаху. Мільйони українців загинули, мільйони молодих людей, які не одружилися, які не народили дівчата і жінки, дітей, пішли з цього життя за наше сьогодення. Незрозуміло, як би ситуація і судьба склалася і України, і нас з вами, якби не була ця подія. Тобто це наша історія, і ми її повинні пам'ятати, ми її повинні шанувати, і ми повинні розповідати своїм дітям про ці події. Часом в Україні ми будемо відзначати цей день в єдиному, так би мовити, руслі, адже зараз, на сьогоднішній день, у мене по місту Хусту залишилося тільки троє людей, які захищали наше місто і брали активну участь у визволенні нашого міста. Тих людей, які воювали, скажімо, в той час на іншій стороні, мабуть, уже жодного не залишилося. Тобто історія розкладе ці всі питання в правильному історичному руслі, а ми сьогодення повинні пам'ятати про цей день, пам'ятати, що сьогодні, завтра святкується по всій Україні цей день, 75-річчя Великій Вітчизняній війні. Президент Володимир Зеленський заявив, що не допустить встановлення бар'єрів для участі у місцевих виборах регіональних партій та безпартійних громадян. Про це він сказав у відеозверненні, що оприлюднено на президентському сайті. Розуміючи свої мізерні шанси на місцевих виборах, деякі партії намагаються змінити законодавство і встановити надумані бар'єри для регіональних партій. Таким чином, старі політики хочуть, попри політичну волю мешканців області, пролізти в місцеві органи влади. Фактично, позбавити невеликі партії та безпартійних громадян можливості змінювати свій регіон на краще. Я цього не допущу. Право бути обраним – це конституційне право кожного громадянина України. І президент є гарантом додержання цього права. Тому ніяких 2/3 чи 5% чи інших схем не буде. Це позиція і моя, і партії «Слуга народу». Прокуратурою та поліцією Закарпаття продовжується системна робота із притягнення до відповідальності осіб за порушення виборчого законодавства. Так, у травні 2020 року прокуратурою Закарпатської області затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно голови дільничної виборчої комісії у селі Червеньово Мукачівського району. У ході слідства зібрано докази, які підтверджують, що підозрювана усупереч складеної присяги та діючого законодавства незаконно видала невстановленим особам 45 бюлетенів на імена осіб, які у день проведення позачергових виборів до Верховної Ради України перебували за кордоном. Досудове розслідування здійснювали слідчі та детективи відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в Закарпатській області. Прокуратура області забезпечила процесуальне керівництво заходом слідства. Таким чином, уже 10 обвинувачених членів ДВК 69-го одномандатного виборчого округу визнали свою провину у інкримінованих злочинах, виявили порушення про голосування і у Завидові Мукачівського району. На Закарпатті блокували масштабну контрабанду лісу до Євросоюзу. За даними слідства, протиправні поставки організувала одна з регіональних компаній, що спеціалізується на продажі лісоматеріалів за кордоном. Попри мораторій на вивезення з України необробленої деревини, фірма нелегально продавала ліс цієї категорії іноземним замовникам. Аби уникнути викриття, експортер вносив до митної декларації дані, що не відповідали реальному виду та якості сировини. За попередніми підрахунками, за цією схемою
мовою. Зловмисники планували вивезти за кордон сировини майже на 1 мільйон гривень. Наразі встановлюється її остаточна вартість та об'єми. У 4 вантажних автомобілях зловмисників, які прямували до Європи, правоохоронці виявили партію необробленої деревини загальним об'ємом 176 кубічних метрів. Відкрито кримінальне провадження. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до контрабанди лісу. Наразі вирішується питання про вилучення транспортних засобів та нелегальної деревини. Протягом минулої доби, 7 травня, за екстреною медичною допомогою звернулось 357 пацієнтів, з них 11 з ознаками гострої пневмонії та 5 з підозрою на COVID-19, повідомила директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. Відібрано 346 зразків біологічних матеріалів для досліджень на полімеразну ланцюгову реакцію та направлено на вірусологічну лабораторію для дослідження. 44 особам підтверджено діагноз COVID-19. З них 8 – медичні працівники та 3 дітей. Загалом по області станом на ранок 8 травня 2020 року 644 хворих. З них 162 – медичні працівники та 28 – діти. Проведено 4477 досліджень на полімеразну ланцюгову реакцію. 93 пацієнти одужали. За добу, що минула, не зареєстровано летальних випадків хворих зі встановленим діагнозом COVID-19. 128 мільйонів 700 тисяч гривень виплатила Національна служба здоров'я України 46 медичним закладам Закарпаття, які надають екстрену та спеціалізовану допомогу за квітень у межах програми медичних гарантій. Більше про нові умови фінансування дивіться у наступному сюжеті. Вже з 1 квітня пацієнт вільно обирає лікарню та лікаря не лише на первинці, а й для спеціалізованої допомоги. На вибір пацієнта не впливає ані реєстрація, ані форма власності закладу. Головна умова вибору – контракт лікарні з Національною службою здоров'я. Національна служба уклала договори більше ніж з 1600 закладами, спеціалізованими закладами охорони здоров'я. Серед них є 65 приватних закладів та ФОПів. За договорами Національна служба здоров'я за один місяць вже встигла виплати більше 5,6 мільярдів гривень. 1000 закладів за договором з Національною службою здоров'я внаслідок реформи отримала більше коштів, ніж вона отримувала за медичною субвенцією. Щодо західного регіону, то західний міжрегіональний департамент опікується 478 закладами охорони здоров'я 8 областей – Львівської, Рівненської, Волинської, Закарпатської, Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської та Хмельницької. Сума контрактів цих закладів на рік складає понад 13 мільярдів гривень. У квітні 446 спеціалізованих та 8 закладів, які надають екстрену медичну допомогу, отримали аванс від Національної служби у розмірі понад 1,2 мільярди гривень. Закладів, які в нових умовах фінансування матимуть бюджет від Національної служби більше, ніж було за часи субвенції, досить багато по кожній з областей Західного регіонального міжрегіонального департаменту. І як можна побачити, наприклад, гроші дійсно перерозподіляють туди, де вони найбільше потрібні. А фінансування Ужгородського міського пологового будинку за контрактом з Національною службою – це 95,6 мільйонів гривень. І це і в 5,4 рази більше минулорічної медичної субвенції, яка складала 17,6 мільйонів гривень. У Закарпатській області найбільше суми нарахувань за контрактом з НСЗУ з комунальними закладами отримали Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новика – 13,6 мільйонів гривень, Мукачівська центральна районна лікарня та Виноградівська районна лікарня – по понад 8 мільйонів гривень. Варто додати, умовою фінансування є надання закладами електронної звітності. Кожна надана послуга, кожна консультація фіксується в електронній системі охорони здоров'я. На сьогодні в електронній системі охорони здоров'я вже виписано 100 тисяч електронних направлень. Електронні медичні записи ведуться понад для 2 мільйонів пацієнтів. Електронна система охорони здоров'я працює, реєстри наповнюються цінними даними, цінними управлінськими даними, на яких потім будується і державна політика розробляється, і які бере до уваги головний лікар, він розуміє, яким чином, які є його витратні статті, доходні статті, яким чином працює його лікарня, які вона послуги надає, які в нього є, яка може бути стратегія, яка може бути тактика у конкретного закладу.
Серед електронних направлень левова частка займає консультації спеціаліста близько 82% направлень, на візуальні дослідження – 10% і 3% на лабораторні процедури, решта 5% – це інші види направлень. Також Кабінет міністрів прийняв відповідну постанову, якою затвердив в рамках програми медичних гарантій окремі пакети з надання медичних послуг пацієнтам з підозрою або встановленою коронавірусною хворобою. Пакети передбачають надання послуг із тестування, екстреної та стаціонарної медичної допомоги. Нагадаємо, міністр охорони здоров'я на заклик президента озвучив, що медичну реформу переглядатимуть, адже недопустимо, щоб без роботи залишилося 50 тисяч лікарів, пацієнти психіатричних та туберкульозних закладів, а лікарні закривалися. Закарпатцям на замітку, тестування на ковід стане обов'язковим. Верховна Рада прийняла закон щодо проведення обов'язкового масового тестування населення і медиків на коронавірус. Як зазначає одна з авторів закону Ольга Стефанишина, таке рішення прийнято для того, щоб запустити широкомасштабне тестування по всій країні. Згідно із законом, тестування буде обов'язковим для осіб, які звертаються за меддопомогою з ознаками коронавірусу, та осіб, які контактували з хворими. Також в Україні повинні будуть проходити регулярне тестування медичні та інші працівники, які працюють у закладах охорони здоров'я, що надають допомогу хворим на коронавірус, а також особи, які здійснюють заходи, пов'язані з недопущенням поширення COVID-19, як то працівники Національної поліції та Національної гвардії, незалежно від того, чи мали вони встановлений контакт із хворим на коронавірус. Цей закон набирає чинності з дня його опублікування і діє на час карантину та обмежувальних заходів та протягом 2 місяців з моменту їх відміни. Заплутали людей. На Берегівщині все-таки залишається 2 активних випадків коронавірусу. Міський голова Золтан Баб'як мав на увазі, що одужали хворі на коронавірус із міською пропискою, але з урахуванням того, що у Берегівській ЦРЛ рахуються усі випадки, то на сьогодні в районі є 2 активних випадки коронавірусної інфекції COVID-19. Загалом із 7 хворих 3 одужало, а 2 померло. Один із хворих на коронавірус знаходиться на стаціонарному лікуванні у інфекційному відділенні Берегівської ЦРЛ, а інший лікується амбулаторно. Вітчизняна компанія розпочала підготовку до виробництва препарату на основі плазми людей, які недугу вже здолали. Фармацевти планують виділити антитіла від коронавірусу, концентрувати їх і потім вводити хворим. Щоб почати створення медикаменту, потрібно 400 літрів плазми. Її можуть надати близько 500 людей, які одужали від коронавірусу. Ранок п'ятниці для мешканців кількох вулиць мікрорайону Підгор'яно, що у Мукачеві, розпочався не надто приємно. У будинках вийшли з ладу електроприлади, а в одному навіть зайнялася кімната. Після цього раптово зникло світло. Що стало причиною загорання, спробували розібратися наші журналісти. Розплавлена проводка, обгорілі стіни, на вулиці понищений вогнем диван. Такі наслідки пожежі, яка трапилась у будинку самого ранку п'ятниці. Як усе сталося, розповідає власник пан Юрій. Каже, загоряння першої помітила 8-річна онука. Ну що, внучка вискочила, каже, дівчинка, телевізор димить. Я бігом сюди, дивлюся, тут не лише телевізора, тут от, у цій дитячій кімнаті її ліжко горить. От, ну що, горить, що горить, води нема, світла нема, світло виключили. Давай там тазиком поносили воду. Сьогодні вона встала раніше, вона обично спить. Карантин, канікули, там вона спить. А тут вона встала щось зранку, а тут обично вона спить. Пан Юрій розповідає, загасити полум'я вдалося хвилин за 20, однак вогонь встиг понищити меблі, вийшла з ладу і уся техніка. Лише дивом у пожежі ніхто не постраждав. Добре, що в городі є тазик з водою, що грядки поливає, бо насос не робить, світла нема, насос не робить. Вон шланг протягнув. Насос не робить, а бігали відрами, так швидко, от що, ну, так устиг, загасив, слава Богу. А що сталося, не знаєте? Ну так щось там десь от на центральній, там щось із світлом пішло. Що стало причиною загорання, у жителів вулиці свої версії. У кожного є проблема в кожному домі на нашій вулиці. Згорів телевізор, згорів мікроволновка і ще паралельна вулиця. Без електропостачання залишилось кілька вулиць, та жителів найбільше хвилює, що вийшла з ладу вся побутова техніка. Щоб повідомити про проблему, люди ледве знайшли тих, хто відреагував. Десь біля 9-ї годинку ранку ми почули, як так щось шумить, так як взривається. Ми вийшли і вимкнулося живлення, потім вийшли всі люди, почали дивитися, що сталося, ну і почали розбиратися, що, чому пропало світло, що почало в людей вигорати техніка, димітися з розеток.
обладнання. Муніципали не беруть трубку від мене. Я навіть покажу, кілька у мене дзвонків, 150 дзвонків, ніхто не піднімав трубку. Позвонила на 102, там дівчинка якась мене прийняла, вона каже, я до вас заганяв наряд. І вони прийшли сюди, поболи з нами мало, поболи, пак всі хлопці тепер прийшли. Вони кажуть, зараз прийдуть до вас експерти. Тож причину пожежі будуть встановлювати експерти. Тим часом люди вже збираються писати колективну заяву до усіх відповідальних служб та просити компенсацію за отримані збитки. У Мукачеві злочинці викрали з будинку гроші та коштовності і поїхали на краденій автівці. Зловмисники діяли вночі. Винесли все, на що розраховували, а головне – змогли вкрасти і автомобіль. Злочинці проникли у будинок шляхом пошкодження замка на вхідних дверях. Працювали тихою, тому власник будинку не прокинувся. З будинку крадіїв вкрали готівку та дороговартісний годинник. Наостанок прихопили сервер з відеозаписами камер спостереження та ключі від автомобілю «Мерседес». Проте крадії не змогли далеко поїхати. Автівку сховали у полі між населеними пунктами Кучава та Ділок. А потім один з них сам попався. 40-річний місцевий житель зізнався у скоєному, а обшуку його помешкання довів причетність до злочину. Іншого фігуранта вже встановлено, але ще не затримано. В Ужгороді сильний вітер повалив дерево на газову трубу. Подія трапилася 7 травня близько 16-ї на вулиці Собранецькій. В ДСНС Закарпаття розповідають, що через пориви вітру дерево впало прямо на газову магістральну трубу середнього тиску. Через падіння дерева без газопостачання залишились 11 будинків. На щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники та газовики спільними зусиллями розкрижували впале дерево, демонтували частину пошкодженої газової труби та розчистили проїжджу частину дороги. Ужгородська місцева прокуратура звернулася до господарського суду із позовною заявою, в якій йдеться про зобов'язання приватного товариства повернути шкільні меблі, які закуплені для початкових класів однієї із шкіл міста Ужгорода. Позовна заява пред'явлена в інтересах держави в особі Ужгородської ЗОШ перших-третіх ступенів до місцевого приватного підприємства. Йдеться про комплекти шкільних меблів для початкових класів, загалом 100 одномісних парт, 100 стільців та 3 тумби, які придбані за кошти субвенції з державного бюджету у рамках програми «Нова українська школа». Загальна сума майна складає близько 120 тисяч гривень. Так, прокурором встановлено, що місцеве підприємство прийняло на відповідальне безоплатне зберігання вищевказане майно. Проте надалі, незважаючи на вимогу дирекції школи, про повернення парт та стільців умови договору не виконало. Наразі за позовом Ужгородської місцевої прокуратури господарським судом Закарпатської області відкрито провадження у справі. На дистанційне навчання усі навчальні загальноосвітні заклади Ужгорода перейшли буквально за тиждень-два після початку карантину. Освоєння до нових форм освітнього процесу стало справжнім викликом як для вчителів, так і для школярів. Проте за цей час усі учасники освітнього процесу адаптувалися. Детальніше про новий досвід дистанційного навчання ужгородців дізнавалася Ірина Ковальчук. Для майже 16 300 учнів та їх батьків Ужгорода дистанційне навчання під час карантину стало справжнім випробуванням. Більшість школярів мріють повернутися до звичного способу навчання і сумують за школою та однокласниками. Ну, я думаю, що ліпше в школі вчитися, тому що так там більше буде розуміти. Ну, важко сприймати. Але кожного року дають тести і все. Двоє. Важко, дуже важко, тому що ми працюємо. А діти як, що кажуть? Дещо розуміють, дещо не розуміють. З університетом легше, з школою дуже важко. Чесно, нам дуже важко. Понад 1400 педагогічним працівникам 27 закладів загальної середньої освіти Ужгорода довелося освоїти нові форми освітнього процесу. Згідно з розкладом, вчителі проводять уроки онлайн або ж дають посилання на записаний раніше матеріал. Якщо ж у школяра немає доступу до інтернету, відеоуроки транслюють по телебаченню, а комунікують у телефонному режимі. Ми опрацювали платформу Classroom, допомогли всім педагогам. Досить зручна, тому що відразу видно після завдання, якщо певні завдання оцінюються, то оцінка відсилається дитині, батьки можуть бачити, і свої оцінки бачать лише самі діти і їхні батьки, весь клас не бачить. Тобто дотримуємося ще й тих норм законодавства, чи не побоялися вчителі використовувати інші платформи, де можна було проводити відеоуроки. Це платформу Zoom, зараз процентів 60 вчителів використовують у нашому закладі. Новий формат організації освітнього процесу і адаптація до дистанційного навчання дався важко, кажуть як вчителі, так і учні. Наші вчителі, напевно,
навчилися по-новому дивитися на своїх учнів. Вони по-новому почали використовувати технічні засоби, роботи побільшало, тому що всі почали відповідально ставитися до виконання своїх обов'язків і до того, що вони дають своїм учням і який зворотній зв'язок. Всім в теперішній час є нелегко, але від нашої згуртованості і від того, наскільки ми готові сприймати виклики суспільства, ми вийдемо з цієї ситуації, напевно, більш сильними і готовими до будь-яких викликів. Щодо успішності учнів, вчителі однозначні, хто вчився у школі, той виконує всі поставлені завдання і на карантині. Хто хитрував чи лінувався до цього, так само ігнорує навчальний процес і дистанційно. Про оцінювання та результати 2019-2020 навчального року, а також ДПА та ЗНО детальніше у підсумковій програмі «7 днів». Дистанційне навчання, відеоконференції та онлайн-марафони – це вже все невід'ємні атрибути освітнього процесу. Як вчителі та учні адаптовуються до нових реалій навчання у Хуському районі, дізнавайтеся із наступного сюжету. В умовах карантину освітня сфера не стоїть на місці. Дистанційні методи навчання стали основними інструментами засвоєння навчальної програми. Як це виглядає на практиці, ми дізнавались у селі Велятино, де педагоги місцевої школи успішно апробують спілкування з учнями за допомогою сучасних засобів зв'язку. До такої великої роботи, дистанційної роботи, можливо, в Україні мало хто був готовий з освітян. Але ми не розгубилися, згадали всі ті методи і прийоми, як ми вміємо працювати, і, можна сказати, мобілізували всі свої сили, знання, всі свої матеріальні кошти і так далі, для того, щоб влаштувати, зробити технічну сторону того, щоб можна працювати. Зараз перед кожним вчителем України постало випробування, як відпрацювати ці навички разом з учнями в реальному часі під час дистанційного навчання. Дистанційне навчання на підставі пункту 4.2 положення про дистанційне навчання затверджено наказом Міністерства освіти і науки України від 25 квітня 2013 року, номер 466, під час карантину заклади освіти можуть організувати освітній процес з використанням технологій дистанційного навчання. Мультимедійні платформи дозволяють вчителям як тримати зворотній зв'язок з учнями, так і перевіряти їх успіхи у засвоєнні шкільної програми. Дистанційне навчання нас поставило в такі рамки, що ми змушені були з дітьми шукати виходи, як з ними зв'язатися, як їм задавати завдання і відповідно підготовка до ЗНО. Я скажу вам, що діти як на уроці, так само діти онлайн. Хто позитивно налаштований працювати і отримувати знання, так само онлайн діти активно працюють, посміхаються, раді бачити вчителів. А хто, так би мовити, не дуже хоче працювати, так само і онлайн не дуже радий нас бачити. Я надіюся, що з онлайн навчання діти візьмуть для себе багато, бо хто хоче вчитися, той буде вчитися. За словами директора Велятинської школи пані Наталії Цифри, незважаючи на карантинні обмеження, школа продовжує виконувати свою головну місію, а саме навчати та виховувати дітей, хоч і відбувається це у дистанційному форматі. У Хуському районі почала квітнути одна з найпопулярніших туристичних атракцій області – Долина нарцисів. Проте через карантин, запроваджений в Україні для протидії поширенню коронавірусу, відвідування долини у період масового цвітіння заборонено. Детальніше у наступному сюжеті. В Кіршах на Хущині заквітла долина нарцисів. Щороку в цей період об'єкт просто окуповували туристи. Проте не цьогоріч. Через пандемію коронавірусу їх не буде. Однак є в цьому і свої переваги. Долина нарцисів – один з найпопулярніших ботанічних об'єктів краю. Його унікальність полягає в тому, що нарцис вузьколистий, зазвичай росте в горах – 1100-2060 метрів над рівнем моря. Проте на Хущині долина розташована на висоті 180-200 метрів. Вчені припускають, що за часів льодовикового періоду через геологічні катаклізми з гір сповз величезний шмат землі разом з рідкісними рослинами. Акліматизації і розповсюдженню рослин посприяло те, що процес сходження льоду супроводжувався великою кількістю води. Цвітіння нарцисів починається зазвичай у квітні. Сам процес вегетації нарциса проходить природньо, так як воно має бути.
цього року, по зрівнянню з другими роками, чуть-чуть пізніше. Ну, так, краще сказано, що природнє. Тому що тими роками воно скоріше було, було в квітні, середина квітня. Навіть у 16-му році, 12 квітня, вже були у нас перші нарциси. Цього року початок почався цвітіння в нас в кінці квітня, початок травня. І зараз, на даний момент, відсотків 40-50 десь цвітіння зараз. Пік очікують за тиждень, 12-13 травня. В адміністрації дуже сподівалися, що до того часу карантинні обмеження скасують і сюди зможуть приїхати туристи. Проте, оскільки їх продовжили, то до 22 травня відвідування об'єкту заборонено. Разом з тим, не можна не відзначити й позитивні наслідки відсутності відвідувачів, адже щороку в пошуках гарних кадрів люди нарциси зривали або витоптували, не зупиняли їх навіть огорожі, які також нерідко ставали жертвами горе-мандрівників. Сама долина, можливо, відпочине, але нарцис, він природньо, ми його охороняємо, не дозволяємо заходити на поле, зривати також. То, що, можливо, і да, добре каяти, тому що діти десь, буває, десь ночі, десь вони крадькомазні можуть собі десь дозволити, так, чи на городах, чи десь так. То. А зараз, на даний момент, вроді тихо, красиво. Всього в долині нарцисів зростає понад 400 видів рослин, та найкрасивішою квіткою є саме нарцис. На цьому у мене все, і вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Дистанційне навчання – нові форми освітнього процесу. Особливе свято – історія Дня матері. На цьому я ставлю крапку. Дякую, що були разом із нами. Щиро бажаю кожному тільки гарних новин та вдалих вихідних. До зустрічі!